Брати і сестри, ми приступаємо до цієї видимої заповіді, яку оставив для нас Господь Ісус Христос. Так багато слова ми чули в цей день. І хотів би звернути вашу увагу на такий простий, життєвий, історичний момент, який був колись, коли Наполеон прийшов для того, щоб завоювати Росію. Він узяв Москву. Це був тріумф, це перемога була, але так не думав полководець інший. Він здав Москву, але не здався. І це не була ще перемога. Рано було тріумф святкувати. Мені такий цей історичний момент згадався, коли брат Сергій спонукував нас через Боже Слово подумати про того, хто перетерпів так. Коли Ісус Христос ішов на свої страждання, були люди не тільки ті, які хотіли знущатися з Ним, але ті, які співчували Йому. Ті, які якби хотіли б розділити з Ним те все, але це було неможливо для людей, тому що Він чашу пив сам. Він мав сам понести це все. І навіть ті люди, які співчували, учні, які були поруч, можливо, вони хотіли б якби розділити матір Господа Ісуса Христа, жінки, які, знаєте, отримували уздоровлення, багато чудес, знамен Господь зробив. І ті люди, які жили в Єрусалимі, вони бачили, вони це відчували. Син Божий, Ісус Христос, Учитель, той він так багато зробив. Хіба могла людина забути це? Яка там стояла, або відчувала, або чула, як судили Сина Божого. Хіба вона могла забути те, що Господь зробив в її житті? Але вона не могла протистати, або нічого не могла зробити проти тої всього натовпу, який встав проти Господа Ісуса Христа. Вони повстали проти Нього, проти Сина Божого, для того, щоб Його вбити. І ось були такі жінки, які співчували, які йшли за Господом і плакали. І коли повели його, то взяли вони одного Симона із Киренеї, який йшов із поля, поклали на нього хреста, щоб він ніс за Ісусом. А за ним йшла велика кількість народу і жінок, що голосили та ридали за ним. І обернувшись до них, Ісус сказав: «Дочки Єрусалимські, не плачте за мною, а за собою плачте і за дітьми вашими. Бо ось прийдуть дні, коли скажуть: блажені неплідні і утроби, що не родили, та й груди, що не годували. Тоді стануть говорити горам: падіть на нас, і узгір'ям покрийте нас. Бо коли зеленим деревом це робиться, то сухим що станеться?» Господь Ісус Христос звернувся до тих, хто співчували, хто плакали за Ним. Каже: не плачте за мене, не плачте за мною, плачте за себе і за дітьми вашими, плачте. Господь, який передбачував наперед, люди бачили те, що ось зараз трапляється. Вони не могли передбачити наперед нічого абсолютно. Христос бачив їхнє майбутнє. Коли воно не буде сховане в Бозі, коли вони не знайдуть і не приймуть його як свого Спасителя, люди будуть в розпачі, люди будуть в безнадійному стані, в них не буде на що опертися, в них не буде зовсім ніякої надії і перспективи. І так само Господь учив учнів і людей. Він говорив про те, щоб люди могли б остерігатися, щоб часом такі застереження, це 21 розділ Євангелія від Луки: «Остерігайтеся ж, щоб часом не обтяжувалися ваші серця ненаситністю, пияцтвом та журбою життя цього, і щоб несподівано вас не настиг той день, бо як сітка цей день захопить усіх, що живуть на землі. Пильнуйте і повсякчасно моліться, щоб удостоїтися втекти від того всього, що має статися
і стати перед Сином людським. Все ще на землі буде відбуватися, але ми маємо розуміти, Христос, який помер, який віддав своє життя, Він по правіці Отця, Він в славі Отця. Слава нашому Господу! Ми знаємо, що нам прийдеться предстати перед Ним. Всі люди мають предстати перед Ним. Ти, дорогий друже, маєш предстати перед Господом, так як кожна людина, яка живе на землі, навіть ті, які відійшли в вічність, вони воскреснуть і предстануть перед Ним. Вам цей день приємний, брати і сестри? Ви його чекаєте? Чи боїтеся? Задається питання, сьогодні так багато питань задається. Для людей, які живуть на землі, цей день ви чекаєте, чи боїтеся його? Віруючі мають надію. І ця надія покладається якраз. Ми чекаємо Господа. Ми чекаємо зустрічі з Ним. Скажіть, це буде в майбутньому. Але сьогодні, на цьому місці, ви чекали зустрітися з Господом? Ви бажали зустрічі з Ним? Як буде печально для тих людей, які ходили до церкви, відвідували церкву, і цей день для них буде страшним, несподіваним, неочікуваним. Господи, я ж тебе ще не чекав. Я ще ж не приготувався до зустрічі з тобою. Я не примирився. Я боргів не віддав. Я злість маю в своєму серці. Я непрощення маю в своєму серці. Господи, я не готовий. Скільки таких людей може бути, що вони не готові того дня? А Він як сітка найде на всіх людей. Він прийде несподівано. Навіть і для тих, хто чекає, він буде несподіваним днем. Господь якраз говорив про ці речі, щоб ми могли пильнувати, брати і сестри, пильнувати. Цей день, коли ми нагадуємо про смерть Господню, є один із моментів, коли ми говоримо: Господи, я готовий зустрітися з Тобою. Я готовий зустрітися з Тобою. Що я роблю? Я беру хліб, як тіло Господа Ісуса Христа, і я беру чашу, як кров Нового Завіту. Я маю спільність з Ним. Я маю не тільки зустріч з Ним. Я співучасник, я співнаслідник, я є дитям Божим. Я в тілі Його нахожуся. Ми засвідчуємо про це самі собі і всім, хто оточує нас. Ми в мирі з Богом. Ми готові до зустрічі з Ним. Брати і сестри, хай Господь благословить всіх нас. Хай Господь благословить і те, що ми зараз будемо робити. Різні є ритуали, обряди, різна літургія є в різних церквях, по-різному. В нас є Боже Слово, яке ми дотримуємося, і те, що Господь дав для нас, як для церкви своєї, щоб ми так чинили. Смерть Господню нагадуючи, ми нагадуємо не похорони. Ми нагадуємо не трагедію, брати і сестри. Церква через смерть Господа Ісуса Христа якраз проголошує перемогу над смертю. Церква Господа Ісуса Христа, коли нагадує про смерть Господню, вона нагадує про звільнення своє від пекла, від темряви, від диявола. Ми сьогодні святкуємо свободу в Ісусі Христі, бо Він її приніс для нас, взявши наші беззаконня і гріхи і поніс на хрест, звільнивши нас від гріха, дав нам свободу, дав нам перемогу і дав нам переможне життя на землі сьогодні. Дав нам прекрасне майбутнє, яке ми маємо в Ісусі Христі. Послання до Коринфян, в першому розділі, 11 вірш. 11 розділ, 23 вірш. Бо я прийняв від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, взяв хліб і, подяку віддавши, переломив і сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомін про мене». Так само і чашу після вечері, говорячи: «Ця чаша є новий завіт у крові моїй, це робіть, коли тільки будете пити, на спомін про мене. Бо скільки разів їсте хліб цей і чашу цю п'єте, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде». Ми звіщаємо смерть Господню, аж доки Він прийде.
і так буде робитися в церкві Господній. Ми маємо можливість сьогодні, брати і сестри, сказати, ми об'єднані одною любов'ю, ми куплені дорогоцінною кров'ю Господа Ісуса Христа. За кожного із нас, хто б ти, як би себе не вважав би, одинакова ціна була заплачена за тебе і за мене. Який би гріх твій не був би, цієї ціни достатньо для того, щоб тебе купити і щоб ти був Господній. Щоб ти не належав до прокляття, не належав до гріха, до темряви. Щоб диявол мав владу над тобою. Цієї крові достатньо для того, щоб зробити нас вільними, зробити нас дітьми Божими. Алілуя! І сьогодні, можливо, в тебе є гріхи які-то, тягарі які-то в твоєму серці є. Можеш прийти до Ісуса Христа, можеш зложити у ній Господа Ісуса Христа, можеш бути вільним через Нього, через Його кров святую. Господь дає цю можливість, брати і сестри. Ми будемо нагадувати про смерть Господню. І є важливість така, якщо я недостойно, я недостойний свого вчителя. У мене поведінка була недостойна вчителя і Господа. Моє життя не відповідало Божому Слову і заповідям Господнім. Мене щось відділяло від Господа. Немає нічого спільного світла з темрявою, праведності і святістю. Немає нічого спільного. До цього наголошуємо і говоримо ми, і проповідуємо про це для себе і для інших, щоб ми могли прославити Господа в нашому житті. Через наше життя, через святе життя і ходження. І тому хай це буде не обряд, хай це буде наші правильні стосунки з Господом, в яких ми доказуємо це, в яких ми вийдемо, знаєте, засвідчуємо, в нас є правильні стосунки з Господом. Він є наш Господь, Він є наш Спаситель, і ми Йому служимо, а не комусь іншому. Ми Йому догоджаємо, а не комусь іншому. Брати і сестри, хай наше серце воно якраз буде в такому правильному положенні. Ми встанемо для того, щоб помолитися, щоб Господь благословив би братів-служителів, які будуть участвувати в цьому, всю церкву, хто буде участвувати в цій заповіді. Хай Дух Святий сьогодні працює над нами, і хай діє благодать Божа серед нас. Помолимося.